До участі запрошуються школи з Хмельницької області, з інших областей, саме з маленьких містечок, сіл, ОТГ. Головне – це колектив однодумців, запрошуються учителі мистецтва 9 класів, історії 8-10 класи, української мови і літератури 8-9 класи. І вони прийдуть навчання, потім отримують матеріали, які будуть викладатися під час уроків. Це йде інтеграція в навчальний процес. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інформаційної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідні сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів.